Шановні миколаївці, з великим задоволенням хочу повідомити вас, що в місті Миколаєві вже запрацював єдиний реєстр жителів міста Миколаєва, реєстр територіальної громади міста. У зв'язку із цим хочу повідомити, що з 1 листопада цього року нами було прийнято сміливе рішення щодо того, щоб не видавати довідку щодо зареєстрованих осіб до тих суб'єктів, які вже підключені до цього реєстру. Це стосується будь-яких питань соціального захисту населення, це стосується декількох пілотно підключених нотаріусів, як державних, так і приватних, це стосується комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго», наразі тривають підключення «Миколаївгаз», «Водоканал» і багато інших суб'єктів. Більш детальний вичерпний перелік ви можете побачити на нашому сайті або на нашій сторінці у Facebook. У зв'язку із цим, для чого це було зроблено, хочу повідомити, що не при будь-яких вимогах звертатись до ЦНАПу за цією довідкою ви маєте право відмовитись, тому що згідно закону України про адміністративні послуги, якщо суб'єкт підключений до електронної бази даних реєстру, то він не має жодного юридичного права вимагати цю інформацію від громадянина стосовно інформації, що міститься у цьому реєстрі. Ми робимо все для того, щоб інформація працювала на громадянина, а не громадянин був вимушений вистоювати в чергу для отримання цієї інформації.